Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Гріфатон». На оригінальній упаковці від компанії «Гріфатон» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного виду, назва культури, в нашому випадку це кавун «Крімсон Світ». Також зазначена інформація про те, яка маса даного пакету, партія, дата пакування, рік врожаю, те, що дане насіння оброблене цірамом, розфасовано у Франції та кінцевий строк використання. Також нижче зазначена адреса імпортера в Україні. Та ж сама інформація з лівої сторони зазначена на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.